Про створення жіночих правозахисних громадських організацій та допомогу їм, про те, як створюються майданчики для обговорення різних проблем, як для представниць громадських організацій, так і активісток. Також про грантові конкурси і поговоримо про, про підтримку розвитку жіночих правозахисних громадських організацій в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні про діяльність Українського жіночого фонду говоримо з його комунікаційницею Світланою Шкурай. Світлано, вітаю. Добрий день, усім, хто нас слухає, вочевидь дивиться. Дуже дякую за запрошення. Так, і нагадаю, звісно, що нас можна не лише слухати на Київ.ФМ, а також дивитися на YouTube-каналі Київ.ФМ. І пропоную розпочати, можливо, міг би бути банальне запитання, могло бути банальне запитання щодо діяльності, функцій Українського жіночого фонду, але, мабуть, я його трохи перефразую і пропоную розпочати з того, чому взагалі існує Український жіночий фонд і в чому потреба його існування. Український жіночий фонд існує для того, аби підтримувати жіночі правозахисні громадські організації, для того, щоб жінки могли захищати свої права, і щоб ці громадські організації могли адвокатувати ті питання, говорити про ті проблеми, які є актуальні для жінок України. Напевно, це така коротка, стисла відповідь на це запитання, але, звісно, є дуже багато аспектів, пов'язаних з цією роботою. Пропоную якраз трохи поговорити вже про самі функції, мабуть, Українського жіночого фонду, тому що, як я на початку сказав, список великий. Тобто ви займаєтеся багато чим, але от саме перше, мабуть, запитання з самої назви «Жіночий фонд». Саме «Жіночі», чи ви займаєтеся лише з представницями, з жінками, представницями громадського сектору, чи ви якось вже розширили свою діяльність і взагалі на кого направлена вона? Ну, якщо говорити безпосередньо про підтримку, кому ми надаємо підтримку, то це жіночі правозахисні громадські організації. Тобто йдеться про навчання для представниць і представників, в принципі, тому що якщо організація громадська має в своєму статуті мету захищати права жінок або сприяти гендерній рівності, вона вже є правозахисною жіночою організацією, і відповідно це можуть бути чоловіки, хоча переважно все ж таки це жінки в цій сфері працюють. Ми проводимо для них різноманітні тренінги, насправді. Це може бути навчання для того, щоб посилити громадські організації, для того, щоб вони краще вибудовували, розуміли потреби своїх аудиторій і будували свою стратегію. Також є навчання для лідерок громад, наприклад, які теж мають орієнтуватися в тому, як визначити, які проблеми є в громаді. От вони розуміють, що вони би хотіли щось допомогти вирішити, та чи ця проблема стосується великого відсотка жителів і жителів цієї громади, чи, можливо, це якась дуже точкова проблема, куди з нею звертатися, як діяти, яким має бути алгоритм, та, умовно кажучи, як дійсно ефективно комунікувати з владою, можливо, з якимись партнерськими організаціями, як розповідати про свою діяльність. Тому що часто дуже важливо для того, щоб робити зміни в суспільстві, в громаді, дуже важливо мати партнерів та не самому щось пробуватися, не самій, а дійсно організовуватися, мережуватися і разом вже намагатися щось змінити. І тому теж таке навчання комунікації, побудові партнерств, воно присутнє. А також, окрім такого навчального компоненту, який дуже важливий і великий, ми намагаємося сприяти створенню майданчиків для спілкування, обміну досвідом. Це може бути обмін досвідом між представницями і представниками цих громадських організацій. Це може бути обмін досвідом між лідерками в громадах та або активістками. Це також може бути майданчик, який об'єднує і представників влади, і жіночі правозахисні організації, і якісь сервісні служби, якісь установи. Це можуть бути навчальні заклади, це може бути поліція, ДСНС тощо. І тут йдеться про те, аби ці проблеми вони не обговорювалися в дуже вузькому колі та між собою, а щоб все-таки представники і представниці влади розуміли, що є таке питання, що з цим потрібно щось робити, і вони могли почути одне одного. Та, тому що ми з нашої діяльності, а ми часто працюємо з громадськими організаціями, які саме діють на місцевому рівні, тобто десь в областях, в невеликих населених пунктах. І, звісно ж, ми розуміємо, що всі ці організації, всі ці проблеми, вони дуже різні і часто, можливо, для того, щоб адвокатувати, порушити певну тему, ну це не так просто. І ми намагаємося допомагати
цим жінкам бути почутими, та і створювати такі майданчики, де вони можуть проговорити ті проблеми, які вони бачать в своїх громадах, в своїх містах, в своїх областях, можливо, та і все-таки донести ці речі до людей, які ухвалюють рішення. І от, до речі, ти вже згадала про певні організації. До речі, якраз перед етером ми трохи поговорили, що одні з партнерів ваших, тобто з тих організацій, з ким ви працюєте, вже були на третьому секторі. І от одна пам'ятає організація, наприклад, я просто зараз намагаюся підвести до одного з напрямків вашої роботи, якраз про систему підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною. І от в третьому секторі ми вже піднімали цю тему. Розкажи детальніше, як Український жіночий фонд працює взагалі в цьому напрямку саме? Ну, це дуже такий складний напрямок, і завжди, коли доводиться його комунікувати, ну, для мене особисто це важко, тому що ми всі розуміємо, що під час війни люди, і жінки, зокрема, та вони надзвичайно незахищені. Та, я думаю, це ні для кого не новина про те, що на окупованих територіях дуже багато є сексуального насильства. Це і зґвалтування, і іншого виду сексуального насильства. Зокрема, я слухала цю вашу розмову і пригадую, що йшлося про те, що людей, яких роздягають під час перевірки, це теж сексуальне насильство. Тобто це дуже широкий спектр проблем і дуже складно, ну, як на мене, і фахівці про це говорять, з цим працювати. Тому що, як правило, коли журналісти, журналістки цікавляться цією темою, вони просять назвати цифри. Але назвати цифри тут доволі складно, тому що для того, аби це було зафіксовано, аби цей факт був зафіксований, людина має все-таки розповісти про нього. Та? І для того, щоб почалося кримінальне провадження, взагалі треба звернутися або в поліцію, або цим займається Служба безпеки України, або Офіс Генерального прокурора. Тобто треба прийти в інстанцію, та? Або якимось чином, щоб хтось сконтактував. І це складно, тому що треба розуміти, що люди, які це пройшли, ну, це величезна травма, з якою треба працювати. І далеко не всі з них готові про це говорити, тим паче з представниками чи представницями якихось офіційних державних структур. Те, що ми намагаємося зробити в цьому проєкті, який ми назвали «Вистоїмо разом», це дійсно, ну, мені здається, і багато людей, які з нами працюють в цьому напрямку, говорять, що це дійсно такий важливий посил в тому плані, що ми намагаємося підтримати. Та ми, як благодійний фонд і громадські організації, які з нами співпрацюють, звісно ж, ми не є там органом, який, ну, розслідує ці справи. Та? Але ми можемо підтримати і маємо робити все можливе для того, аби підтримати цих людей, аби надати їм психологічну підтримку, якусь іншу необхідну допомогу. Зокрема, в цьому проєкті ми співпрацюємо з Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ», які вивчають тему запровадження термінових проміжних репарацій. Йдеться про не тільки про гроші, насправді йдеться. Йдеться також про психологічну підтримку, якусь іншу допомогу. Тобто, щоб люди, вони, ну, могли відчути, що і держава, і суспільство загалом, воно про них піклується. Та? І з огляду на те, що ця тема сексуального насильства, вона доволі табуйована, скажімо так, є багато стереотипів, є стигма, та, про те, що не можна про це говорити, що це соромно, що це нібито має бути приховано, але це, ну, це неправда, звісно. Так, і такі міфи, до речі, дуже багато, і ми тоді на програмі якраз обговорили про те, що не треба боятися, не треба соромитися, ніхто не осоромить, якщо ти став жертвою сексуального насильства, і навпаки допомогти, щоб ніхто інший не став жертвою. Та, і навіть також ми просуваємо цю тезу про те, що ми говоримо не про жертв. Ми говоримо про постраждалих, про тих, хто пройшли та змогли пройти цей шлях. Тому що і пережити це насильство, і далі намагатися відновитися, і тим паче звернутися, щоб написати заяву, або звернутися по допомогу. Це дійсно, ну, для цього треба сміливість, напевно. Я думаю, що так. В цьому проєкті у нас ще є партнери, це «Ластрада». І ви знаєте цю громадську організацію також, і вона працює, зокрема, над навчальним курсом для суддів, аби судді могли працювати з постраждалими. І тут йдеться про що? Про те, що коли людина приходить в певні державні інституції, інстанції, часто їй доводиться повторювати, розповідати цю історію, переживати, ретравматизуватися, та таке складне слово. І аби уникнути цього, все-таки є правила, ну, поводження, спілкування з постраждалими. І ця робота, зокрема, в межах цього проєкту, вона і для цього існує. Також ми провели
національну таку велику презентацію, зустріч, на якій були і представники Нацполіції, і Офісу Генерального прокурора, і ДСНС, і, ну, тобто, абсолютно всіх сторін, які можуть бути залучені в роботу з постраждалими. І дуже важливо було почути одне одного, та хтось озвучив цифри, хтось озвучив проблеми. І дуже важливо, ми насправді наполягаємо на тому, що от є такий принцип в роботі Українського жіночого фонду, що те, що про нас має бути з нами. Та? Тобто ми маємо залучати людей, які дійсно постраждали, аби вони зі своєї точки зору теж розповідали про це. І, зокрема, з нами в цьому проєкті працює організація СЕМА. Це мережа жінок, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною. І вони були залучені в цю презентацію і надалі співпрацюють з нами. І вже відбулося 10 таких заходів по регіонах для того, щоб вона на місцевому рівні, на рівні областей, просто всі ці сторони поспілкувалися, поговорили, зрозуміли, що і як вони можуть зробити самі на своєму рівні. А я нагадаю, що в третьому секторі сьогодні говоримо з комунікаційницею Українського жіночого фонду Світланою Шкурай. І ми якраз рухаємося далі. Пропоную поговорити про один з таких не менш важливих напрямків. Ми трохи якраз перед нашою розмовою так само поговорили про це. Це виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Насправді дуже багато вже організацій туди долучилося, але це не остаточно, тому що для виконання потрібно ще більше, наскільки я розумію. Розкажи, що саме, по-перше, що взагалі мається на увазі, що означають ці цифри 1325, грубо кажучи, і як воно реалізується в Україні? Насправді, колись колежанка моя написала такий матеріал на Українську правду, який називався «1325, чому це код безпеки для жінок». Та? І ну, тут важливо, напевно, пройтися по всіх цих трьох словах, тому що вони важливі. І йдеться про міжнародний документ, та? Про резолюцію Ради безпеки ООН. Тобто вона не є лише про Україну, та? Це міжнародний документ, але Україна тут унікальна тим, що вона взяла на себе ці зобов'язання вже під час війни. У 2016 році був створений перший національний план дій. Я розумію, що, напевно, для широкої аудиторії це доволі складно, тому що я і сама, коли починала працювати з цією темою, дуже багато читала, аби зрозуміти, як вся ця система працює. І зараз ми маємо вже другий план, і він вже оновлений наприкінці минулого року. У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну принесло більше проблем, та й показало їхній масштаб. І, зокрема, наприклад, серед змін в цьому національному плані дій було додавання постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною, як групу, на яку спрямована робота цієї резолюції. І вона надзвичайно широка, і вона включає роботу з дуже різними категоріями населення. Це і ветерани, ветеранки, це і люди, які пройшли полон, це і постраждалі від тортур. Це є цивільне населення, внутрішньопереміщені особи, наприклад, це й ті, хто втратили своє житло через війну, тобто величезний перелік цільових груп. Ну і, звісно, не дарма тут є слово «жінки» та в цьому всій назві, тому що цією резолюцією підкреслюється те, що жінки часто є доволі чутливими до воєн і до їхніх наслідків. Дуже часто жінки стають внутрішньопереміщеними особами, вони стають біженками, та? І часто через те, що у них менші заробітки, вони можуть піддаватися і торгівлі людьми, наприклад, ставати постраждалими, і зазнавати іншого впливу, наприклад, серед постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною, все-таки більше жінок значно. І ну, це дійсно така проблема, яка має оцей гендерний аспект. Тому резолюція, вона впливає на величезну кількість, вона зачіпає, скажімо так, величезну кількість проблем, працює з величезною кількістю людей. І зараз от Українським жіночим фондом вже доволі давно був запропонований такий інструмент, як коаліція 1325. Це такі об'єднання, які складаються з представниць або представників громадських організацій, з представників місцевої влади, з якихось, можливо, сервісних служб, можливо, це можуть бути і представниці навчальних закладів, поліції, ДСНС, ну, тобто великий спектр всіх організацій, установ, які залучені в цю тематику. Та, вони можуть долучитися до цієї коаліції, аби пропонувати якісь рішення, аби локалізовувати план національний. Що означає слово «локалізація»? Ще одне таке слово –
не дуже зрозуміле, воно означає те, що проблеми в Львівській області, наприклад, можуть відрізнятися від проблем в Дніпропетровській області чи Харківській області. І, відповідно, все-таки люди на місцях мають визначати ці потреби, проблеми і думати, що з цим робити, так, як краще відповідати на ці виклики. Я бачу, у 14 регіонах вже створено коаліції 13-25. Так. І зараз вже 5 регіонів заявили про готовність створення, і ми проводимо зараз для них такі організаційні зустрічі, щоб зрозуміти, яким буде формат роботи, як вони будуть підписувати меморандум. Тобто всі ці такі більш робочі моменти, тому що вони вже готові створювати ці коаліції і працювати над цими темами. Насправді і до цього працювали, але ми сподіваємося, що цей інструмент він буде більш ефективним та й дозволить краще впливати на місцеві політики. І також тут важливо сказати, що наразі активізується діяльність Київської коаліції, коаліції Київ 13-25, та і можна долучатися до неї. Тому якщо нас зараз чують або бачать представники чи представниці громадських організацій, жіночих, правозахисних або тих, які працюють з цією темою, будь ласка, ну я так, щоб це було більш організовано, напевно, запропоную писати на наш Фейсбук, тому що, щоб ми могли передати секретаріату коаліції цю інформацію, з вами зв'язалися, якщо ви хочете увійти в коаліцію, то ви можете долучитися. Ну і Фейсбук, ми там Український жіночий фонд, де у нас є така поміточка, що ми верифіковані, тому ви нас маєте знайти. Можна легко знайти. Дійсно, долучайтеся до такої ініціативи, і ми рухаємося далі. У нас ще залишається 10 хвилин нашої розмови. Пропоную ще про інші напрямки поговорити. Один з таких, ну я думаю, дуже актуальних напрямків на сьогодні – це робота в законодавчій сфері. От ви якраз працюєте з аналітичними центрами, які аналізують і допомагають, не знаю, наскільки можна називати, змінювати законодавство для покращення системи, так щоб це краще працювало. Бачу, у вас вже немало центрів, от якраз, наприклад, Юрфем, про який вже згадували сьогодні, та інші організації. До речі, дуже багато бачу назв організацій, які були тут в цій студії вже. Розкажіть про те, як відбувається ця підтримка аналітичних центрів і як відбувається їхня робота. Угу. Насправді, з Юрфем ми працюємо в межах іншого проєкту, і там теж відбувається така от діяльність, пов'язана з пропозиціями щодо змін законодавства, якимись рекомендаціями. І ми вже проговорили, в принципі, цей момент, він пов'язаний так з репараціями. Та? Але є дуже багато роботи в Україні як держави на шляху до європейської інтеграції і до того, аби все-таки наша країна відповідала критеріям членства. І, зокрема, важливою темою в цьому всьому є права жінок і гендерна рівність. І, звичайно, ми, як жіночий фонд, там ми передусім фокусуємося на цій тематиці і підтримуємо аналітичні центри. І, насправді, дійсно, дуже потужні, ну, як на мій погляд і на погляд моїх колег, дуже потужні центри. Це і юридична сотня, це і ЦЕДОС. Ну, тобто, дуже ті, хто мають хороший досвід в аналітиці і можуть ефективно аналізувати і готувати якісь рекомендації. А тут насправді ця робота більше ведеться центрами, ми їх підтримуємо організаційно, підтримуємо їх роботу, аби вони могли якось вдосконалюватися та і працювати, продовжувати те, що вони роблять вже. І насправді є дуже велика кількість матеріалів вже підготовлених, але ну так, якщо ми будемо розбирати кожен, це буде дуже довго. Загалом хочеться окреслити, що це питання, які пов'язані часто з соціальною політикою, з правами жінок, і це ті рекомендації, які сприятимуть тому, аби українське законодавство воно наближалося до тих критеріїв, які потрібні нам для вступу в Європейський Союз. І насправді це не просто якась формальність, дуже багато речей, які виявляються в цьому процесі. Напевно, тут краще, можливо, якось вам поговорити з цими аналітичними центрами, але вони, в принципі, можуть вплинути на якість життя людей. І ми говоримо не лише про жінок, тому що, безумовно, ми передусім підтримуємо жінок і просуваємо захист прав жінок. Але треба розуміти, що від цих змін часто ну, отримують якусь підтримку і допомогу і всі інші там, категорії населення, чоловіки, і, там, діти, літні люди. Тобто це такий людиноцентричний підхід, який дуже важливий в європейському законодавстві та в Європейському Союзі. І ми сподіваємося, що ті рекомендації, вони будуть спрямовані на те, щоб і наш підхід, він все-таки враховував потреби і жінок, і чоловіків, і всіх людей, які тут живуть в Україні.
А от щодо питання якраз прав жінок, наскільки вони сьогодні справді потребують змін в законодавстві, тому що, можливо, ну, я розумію, можливо, деякі слухачі зараз ставлять перед собою це запитання, і так само я розумію, що я можу жити в якійсь певній бульбашці, де, ну, я не бачу порушень, наприклад, прав жінок, тобто Україна, 2023 рік, насправді ми багато чим відрізняємося від інших країн, де такі права реально порушуються. Наскільки в Україні існує така потреба от в захисті прав жінок? Вона існує, звичайно, і тут ситуація погіршується ще й повномасштабним вторгненням, тому що, ну, безумовно, те, що загрожує життю і безпеці всіх людей, які живуть в Україні, не може не порушувати права жінок. Та і, зокрема, нам довелося дуже багато роботи сфокусувати і змінити. І насправді навіть ми були залучені в таке гуманітарне реагування, тому що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це була величезна гуманітарна криза. І ті жіночі правозахисні громадські організації, які працювали на місцях, часто їм вдавалося теж організовувати якісь ініціативи в сенсі допомагати людям, які того потребують, когось евакуювати, знайти якісь речі, пакунки малюка тощо. І от ця робота мала такий характер. Але, звісно, ми прагнемо до більш системних змін, та, які пов'язані з політиками загалом, і щоб ці політики вони, ну, враховували потреби жінок. І от нещодавно ви могли також чути про цю новину, що насправді донедавна, ну і зараз, наскільки пригадую, цей проект тільки в першому читанні був підтриманий, про те, що не можна розлучатися вагітним жінкам. Та от як ви гадаєте, це порушує права жінок чи ні? Це порушує права жінок. Тут я не хочу зараз в дискусію входити, бо, наприклад, для мене ще дивина, що до сих пір немає поняття в законодавстві «тато одинак». І його прирівнюють просто до мами одинак, і таким чином тільки через рішення суду. Там, ну, я просто нещодавно якраз одна з таких історій винирнула, коли не могли дати, наприклад, чоловіку відстрочення від армії через те, що в законодавстві прописано жінка одинак, а не чоловік одинак. І типу він так само може отримати оце от відстрочення. І так само, ну, тобто, і у нас багато дуже прогалин, тому от з приводу так вагітної жінки це... Ну, часто ці прогалини або якісь вони, моменти, які знаходять, можна... Але і, на щастя, вони проходять, і нормально зараз їх перероблюють, і, тобто, ми якось намагаємося... Ми йдемо в цьому напрямку. Так. Я думаю, що Україна – це та країна, яка має дуже великий потенціал громадянського суспільства, і я сподіваюся, що все-таки дуже багато... Чому ми зможемо краще захищати і права жінок, і, може, називемо це іншим словом, та враховувати потреби жінок. Ну і чоловіків відповідно, тому що чому виникає таке питання з мамою одинаком, який насправді тато, та? Тому що є певні ролі, і вони нібито для всіх зрозумілі, що тато там десь або воює обов'язково, мама сидить з дітьми, а тут виходить така ситуація, що інколи мама йде, може воювати, так. Та, або інші ситуації. І, можливо, це не завжди те, про що ми могли задуматись раніше, а от війна така велика, вона відкрила нам очі на всі ці моменти, і я сподіваюся, що ми їх врахуємо, тому що величезна кількість тих втрат, які ми переживаємо, дуже хочеться, щоб Україна після перемоги була країною можливостей, країною, де всім хочеться жити, і всі можуть жити комфортно і з гідністю. Ну, на таких прекрасних словах можна було б закінчити нашу розмову, але у нас ще залишається якраз трохи, кілька хвилин. Хотів ще запитати про програму «Лідерок». Наскільки сьогодні дуже актуально такі от програми лідерів, і у вас, ви якраз один з напрямків вашої роботи, це програма «Голос жінок і лідерство», який передбачає проведення різних тренінгів для активісток і представниць громадських організацій. А що саме там відбувається, хто може навіть стати, от піти на цю програму і навчитися стати лідеркою? Так, насправді в нас є різні ініціативи, просто залежно від часу, та, які якусь ми завершили, якусь розпочали. Ми часто працюємо з лідерками в громадах, тобто це жінки, які є активістками десь на місцях, і це жінки, які очолюють або входять в громадські організації, або їх, наприклад, створюють після того, як там пройдуть якісь навчання, тому що дійсно багато жінок зараз прагнуть щось змінювати, допомагати, і
підтримувати різні категорії населення, і вони, ну, у них є такий потенціал, скажімо так. Але, звісно, багато чого треба зрозуміти і навчитися. І передусім йдеться про те, от ми говоримо з вами вже про потреби жінок. Що таке потреби жінок? Та, і з цим всім треба розбиратися. Що таке, в принципі, потреба тієї громади, яка десь живе? І ми можемо говорити, я зараз такі наведу абсолютно приклади уявні більше, та, тому що вони можуть бути абсолютно будь-якими. Наприклад, якщо ми говоримо про укриття в Києві, та ситуація складна, але, напевно, вона відрізняється від ситуації в селах на Івано-Франківщині. І чи потрібні там укриття, де вони мають бути? Ну, мені здається, очевидно, що потрібні. Але тут питання постає організації. І це теж такий виклик безпековий, який стосується і резолюції, про яку ми говорили, і тієї роботи, яку можуть здійснювати активістки на місцях. І насправді, цю думку саме про укриття в невеликих населених пунктах я почула від однієї з активісток, з якою ми працюємо. І от все-таки люди про це турбуються. І, можливо, для тих, хто в Києві, ну, тобто це не таке актуальне питання. Знову ж таки, ми можемо говорити про вуличне освітлення, про якість, про того, наскільки всюди встановлені відповідні дорожні знаки, і наскільки там небезпечними, аварійними є певні ділянки біля школи, тощо. Тобто є дуже багато питань, от, які нам не очевидні, і саме ці жінки, які їх бачать, часто нібито й хочуть щось зробити, але їм потрібна така підтримка в тому плані, щоб зрозуміти, до кого звернутися. А якщо, чи можемо ми зробити це самі? Якщо так, то як нам організувати цей процес? Якщо нам потрібно звертатись, то до кого, яку заяву писати, і що робити, якщо мене там проігнорували, умовно кажучи. Ось такі моменти, і також моменти, пов'язані з організаційним розвитком, тобто створенням громадської організації, того, як її працювати і так далі. Тому що передусім, ну от ми працюємо з громадянським суспільством, та, звісно, з тією частиною, яка стосується, працює в сфері захисту прав жінок, але все одно це громадські організації, такі, як і будь-які інші громадські організації, їм, певно, потрібно розвиватися, створювати свої внутрішні політики, свої стратегії розробляти, якось планувати заходи. І це все те, чого, ну, треба навчатися насправді. І таку підтримку ми надаємо, зокрема, ми також допомагаємо в комунікаційних питаннях, про які ми говорили, тобто як розповідати про ці проблеми, як, можливо, вести свої сторінки в соціальних мережах, або як знаходити однодумець, як налагоджувати всі ці процеси тощо. І з приводу того, наскільки легко-важко потрапити на наші заходи, насправді дуже велика кількість у нас є ініціатив і напрямків, і тому в частині з них ми працюємо з тими громадськими організаціями, з якими вже зафіксовано партнерство. Але також бувають відкриті події, і вони плануються найближчим часом. Тому стежте за нашою сторінкою у Фейсбуці. Я думаю, що ми там все будемо публікувати, і ви зможете долучатися. Так, дякую за цю розмову. Справді, долучайтеся до Українського жіночого фонду, слідкуйте за ними в соціальних мережах. Знайдете, я впевнений, ви знайдете ті події, які вас зацікавлять, і також можете чомусь новому навчитися. Отже, в студії сьогодні була Світлана Шкурай, комунікаційниця Українського жіночого фонду. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ.ФМ. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток